Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 16 дітей із підтвердженим діагнозом ротавірусна інфекція перебувають у Хмельницькій інфекційній лікарні станом на сьогодні. Про це повідомила головний лікар закладу Оксана Підубна. За її словами, стан дітей покращився. Трьох дітей, котрі раніше перебували у реанімації, перевели до відділення кишкових інфекцій для дітей. Нагадаю, за словами завідуючої відділенням кишкових інфекцій для дітей Лариси Яруш, батьки поскаржились, що дітям стало зле після вживання продуктів з молочної кухні Хмельницької міської дитячої лікарні. Продукцію надіслали на перевірку до обласної Держпродспоживслужби, а обстеження персоналу та дітей проводить лабораторний центр МОЗ України. За словами лікаря-епідеміолога Лариси Каліни, результати будуть відомі завтра, 9 квітня. Завершили опалювальний сезон сьогодні в обласному центрі. Про це розповіла начальник управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Ірина Бачинська. Вона додає, у медичних закладах, дитячих садочках та школах теплопостачання здійснюватиметься на підставі звернень керівників установ. Подати заяву до Державного реєстру виборців про зміну місця голосування на виборах можна не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. Про це розповіла голова окружної виборчої комісії номер 187 Аліна Брезденюк. Також до заяви прикріпляєте ксерокопію паспорта, перша, друга сторінка прописка, і також прикріпляєте документ, який мотивує необхідність зміни вашого місця голосування. Тобто це може бути відрядження, це може бути довідка якась з роботи, це може бути, якщо ви член комісії, посвідчення про те, що є ви членом комісії. Цей перелік не є вичерпний, але ви маєте мотивувати, чому ви змінюєте місце голосування. За словами Аліни Брезденюк, якщо людина прописана далеко від місця голосування, вона може голосувати там, де тимчасово проживає. Потрібно тільки підтвердити це документально. Якщо ця людина проживає тут, то, скоріш за все, вона працює тут. Працює, якщо офіційно працевлаштована, то їй може роботодавець надати довідку про те, що вона тут працює, відповідно проживає, і вона може змінити місце голосування тимчасово. Тобто має бути якийсь документ, який підтверджує те, що ви в день виборів будете знаходитись тут, в цьому місці, і вам необхідно голосувати тут. У вас не буде змоги поїхати в інше місце. Перший протокол стосовно батьків учня 5 класу, котрий ображав однокласницю, надійшов до Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. За її словами, підставою притягнення до адмінвідповідальності матері стало систематичне порушення дисципліни її сина. Нецензурна лайка в адресу однокласниці, удар підручником по голові школярки і удар в спину м'ячем. Матері неповнолітнього ставиться у вину адмінправопорушення за частиною 3 статті 173-4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Її санкція передбачає накладання штрафу на батьків від 50 до 100 неоподаткованих доходів громадян або ж громадські роботи на строк від 20 до 40 годин. 120 спортсменів з 8 областей України взяли участь у відкритому міському турнірі з боксу. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації боксу Андрій Чумаков. За його словами, у змаганнях взяли участь спортсмени з Хмельницької, Рівненської, Волинської, Тернопільської, Чернівецької, Львівської, Херсонської областей та Закарпаття. Також були команди з Литви, Молдови та дві команди з Білорусі. Більше розповість Михайло Жила. Перемогу отримав після червоного кута Гордон. Одразу після бою своїми враженнями від поєдинку ділиться 17-річний Данило Горбенко з Тернополя. Хлопець виступав у вазі до 64 кілограмів. Перемогу здобув роздільним рішенням суддів. Зразу зрозумів, що бій буде дуже непростим. Ну і це було видно. Боєць дуже сильний фізично, дуже технічний. Але ми з тренером та батьком, ну якби ще до бою, вже знали, що ми будемо робити. Ну і це дало свій результат. Підготовчим до чемпіонату України, бо кожний бій – це якби наступний крок до інших перемог. Старший тренер Гомельської області з жіночого боксу Валерій Ращупкін приїхав до Хмельницького з командою з 5 дівчат. Сьогодні буде цікавий бій. Наша дівчина буде виступати з вашою, яка стала призеркою Європи. У нас по цьому віку, в кінці літа, початок вересня, Європа. Ось до неї ми і готуємося. Європа, от ми к ній готуємося. Оксана Закревська у жіночій збірній Білорусі з боксу. До цього 4 роки займалася боротьбою. Я займаюся 2 роки, а перед боєм є хвилювання, але не сильне. А є надія вигравати, тільки вигравати. Оксана Гринишина з Чемировець приїхала на змагання підтримати родичку. Сьогодні прийшла підтримати Сашку Джигун, наша чемеровецька боксерка, займається боксом вже 2-й рік.
наша родичка і так дуже гарна дівчинка. 9-річний Дмитро Гринишин провів бій з юним спортсменом з Литви. Було важко, але я добився мети і переміг. Але він приїхав за кордоном, йому дали нічию, бо він не зря сюди їхав. За словами президента Хмельницької обласної федерації боксу Андрія Чумакова, найбільше учасників, 47 спортсменів, виступили за команду «Авангард». Проводимо перший відкритий міський турнір з боксу серед боксерів всіх возрастних груп. Ці змагання ми вирішили провести на призи заслуженого тренера України Чумакова Анатолія Миколаєвича з ініціативи його учнів, яку підтримала міська рада і наша федерація. Як розповів Андрій Чумаков, 11 кращих спортсменів змагань отримали грошові винагороди еквівалентним $200 США. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!